Доброго вам вечора, Олександр Янковський. З вами в ефірі Чорноморської телерадіокомпанія. А в нашій студії Михайло Содержевський, голова Національної спілки письменників України. Доброго вечора. Доброго вечора. А знаєте, ми про що сьогодні хотіли поговорити? От я, знаєте, така людина, яка народилася, виросла в Криму. Ну, власне, такий був завжди російськомовним. Але завжди мене цікавила українська книга. І читав все, що було там, знаєте, все, що можна було знайти в Криму. І так дуже часто виходило, що небагато чого можна було знайти в Криму. Бо привозили таке, або, знаєте, щось дуже таке популярне, яке, да? Або щось таке, що не продавалося в іншій, там, в інших областях материкової України. Вже тут, в Києві, я зараз просто шукаю, і я розумію, що якщо не буде такого, знаєте, літературного, інтелектуального продукту українською мовою, да, то ми далеко на класиці, ми просто не проїдемо. Да? І взагалі будь-яка мова... Ви впевнені, що у нас класика сьогодні продукується видавництвами? Дуже мало. Абсолютно, да, і продається. І непогано продається. Ні, а я так розумію, але для, знаєте, такий повинен бути і створюватися, і розповсюджуватися інтелектуальний продукт сучасний, який би давав відповіді на питання сьогодення, для того, щоб мова жила і там, і щоб нею користувалися щодня. То скажіть, будь ласка, да, я подивився, є така, знаєте, в нас державна програма, яка називається «Українська книга». Ви задоволені цією програмою? Як експерт саме цієї програми, я не задоволений. Я, будучи в статусі голови Національної спілки письменників України, є одним із експертів програми «Українська книга». І я про це говорив відкрито на засіданнях експертної ради. Тобто ви та людина, одна з тих людин, яка визначає, що саме буде друкуватися в тій програмі? Ну, це сказано занадто голосно, тому що визначати один експерт із числа членів експертної ради, це було б забагато. Насправді присутній елемент вирішення тих чи інших питань, йдеться про включення тих чи інших книжок у програму «Українська книга». За цим стоять гроші, причому немалі гроші, до речі, в цьому році. А які гроші? В цьому році на нинішній рік було виділено спершу 15 мільйонів, зважаючи на війну і на складне економічне становище в країні. Але потім, 15, це мало, звичайно, але потім ще було додано 35 мільйонів. Таким чином, всього на цей рік 50 мільйонів гривень виділено. Це значно більше, ніж було виділено минулого року. Минулого року було виділено 30 мільйонів. Тобто йдеться про немалі гроші. І 200, я подивився, 223 видання, це також, ну, не такий, знаєте, не маленький. На жаль, є багато питань в роботі цієї програми «Українська книга». Про це я не мовчав, я говорив на засіданні, не лише я, експертної ради, і також публічно ми виступали. Має бути прозорий механізм дії цієї програми. Має бути прозоре обговорення, визначення, кого із переліку всього, кого маємо друкувати за бюджетний кошт, а не так, як відбувається дотепер, коли, знаєте, це така вид слов'янської боротьби, боротьба під килимом називається, коли нагору вилазить переможець. Розумієте, коли в темну, по суті, відбувається обговорення, а потім не знати, звідки набирають голоси певний перелік книжок. А хто ж визначає? Ви ж в комісії, да, ви ж, власне, ну, є однією з тих людей, які визначають, хто буде друкуватися. Ми голосуємо. Я маю право на один голос, власне. Ну, так, як будь-який інший. А потім ще є технічно, так би мовити, середовище. Є відповідальний секретар, його звати Олексій Кононенко, які, зрештою, оприлюднюють потім остаточні результати. І ось цей механізм від моменту, коли ми голосуємо, до моменту оприлюднення, він, власне, мав бути прозорим. На жаль, він не є прозорим, і я принципово наполягаю на тому, і не лише я повторюю, як член експертної ради, що цей механізм, тобто, йдеться про те, що збирається експертна рада, кожен висловлює свою думку, кожен голосує в відкритий спосіб, ми бачимо, так, скільки бачите, голосів, да, скільки? Ні, насправді це не так, мало би бути так, кожен голосує, і ми бачимо, скільки голосів за кожну книжку. Які книжки проходять? Тому що, до чого йдеться? Про те, що деяким видавництвам віддається перевага, преференції.
деяким видавництвам. Пресі було багато на цю тему публікацій стосовно корупційної складової, коли вирішується питання і віддаються кошти на користь афілійованим видавництвам до певних осіб, які наближені до вирішення питань в експертній раді, чи, зрештою, до видавництв, які їм належать. Зокрема, це видавництво «Фоліо», яке, зрештою, кожного року набирає величезні замовлення, державні замовлення. Йдеться про великі мільйони кожного року. Що в нас одне видавництво «Фоліо» таке відоме є, звичайно, поважне, серйозне видавництво, але й інші. Чому саме одне видавництво набирає кожного року багато замовлень? І не лише стосовно видавництва «Фоліо». Тобто має бути прозорий механізм визначення, хто має друкуватись за державний кошт. Скажіть, будь ласка, а хто призначає тих членів цієї ради? На жаль, це не моя компетенція. Ну, очевидно, це на рівні Держкомтелерадіо визначається. Оскільки, дивіться, да, а дуже добре вам відомий Богдан Червак, да, перший заступник голови Держтелерадіо. Він також незадоволений. Порядок, він каже, за яким зараз відбувається реалізація бюджетної програми, не відповідає актуальним питанням розвитку книговидавничої сфери. Зокрема, у ньому навіть згадки нема про електронну книгу. Нечітко прописані деякі моменти, які дають можливість для зловживань. Без радикальних змін зробити процес відбору видань до програми прозорим та відкритим неможливо. Дуже правильно, так, згоден. Так. Якщо навіть людина, яка підпорядкована власне виконання цієї програми, вона також не задоволена, то що ж тоді заважає? Шановний колего, ви запитуєте, не знаючи, в якій країні ми живемо. Тобто, крім якихось речей прозорих, публічних, я так розумію, існують, можливо, механізми, які впливають на ті чи інші рішення, помимо волі того ж таки Богдана Остаповича. Крім Богдана Червака, ще є керівник Держкомтелерадіо Олег Ігорович Наливайко. Від нього також багато що залежить. Тобто, суть не в персоналіях, не в персоналі. Потрібно принципово інший підхід, прозорий підхід до вирішень. Тому добре, що йдеться про бюджетні кошти, великі кошти. Дивіться, тоді, значить, такий порядок не дуже прозорий. Ви кажете, ну не тільки ви, да, багато хто каже про те, що він не є прозорим. Значить, народний депутат України пан Микола Княжицький пропонує і вже виніс законопроект зі створення спеціального, значить, це буде називатися Інститут книги української, да? Це замість державної програми «Українська книга». Чи просто це якесь окреме, да, нове щось просто запроваджується? Не знаю, чи замість, але очевидно, що дана ініціатива має на меті, мають на меті ініціатори цього проєкту перехопити бюджетні кошти, які адресуються щороку. Оці 50 мільйонів гривень, наприклад. Не 50. Да? Наступного року може бути знову ж 30, чи може бути 80. Ми не знаємо, скільки буде, це не ми визначаємо, не експертна рада. Тобто, очевидно, чи залишиться Держкомтелерадіо, але очевидно, що ні. Наскільки я розумію, наскільки мені відомо. Але суть стосовно цієї ідеї така. Загалом ідея, я зробив заяву відповідну, як голова спілки письменників, вона оприлюднена, висловив свою позицію. Тут два моменти є. Перший – надто поспіхом готувався цей проект, цей законопроект, який пройшов перше читання, наскільки я знаю, так проголосовано. Друге, власне, я спілкувався з керівництвом Держкомтелерадіо, яке, по суті, до цього відсторонено, фактично немає стосунку. Спілкувався і з директором Інституту літератури Національної академії наук Миколою Григоровичем Жулинським, який взагалі про це перше почув, ніхто йому не повідомив. Спілкувався на цю тему із керівництвом Міністерства культури. Спілкувався на цю тему із Олександром Васильовичем Афоніним, керівником Асоціації видавців і книгорозповсюджувачів, який, до речі, він знав про це, він підготував свої пропозиції, але вони не були враховані жодним чином. Тобто, йдеться про те, що готували законопроект, до спілки письмен ніхто не звернувся, я теж побачив це з інтернету. Готували кілька юристів, кілька клерків, не спілкуючись, не радячись, не обговорюючи цей законопроект в широкому колі зацікавлених сторін. Що там такого для вас неприйнятного в тому законопроекті?
Процедура просто, що вона не пройшла обговорення широкого кола, чи, власне, по суті цього законопроекту? Я сказав те, що два моменти. Перший – це сама процедура. Угу. Другий момент – я не є юристом, я лише читав коментарі, які були підготовлені фахівцями, там висловлюються застереження, зокрема, головне застереження стосовно якраз непрозорості, невизначеності, яким чином буде фінансуватися цей інститут книги і яким чином він буде функціонувати фактично. Тобто, яким чином він буде опрацьовувати державні кошти, там чималі державні кошти. Угу. Маємо прецедент, зрештою, маємо прецедент, не дуже позитивний, Міністерство інформації. При всіх, я не знаю, поділяєте ви мою точку зору чи ні, але переважна більшість моїх колег, письменників, журналістів, з якими я спілкуюся, власне, не бачать в теперішньому інформаційному просторі особливої присутності, зважаючи на війну, зважаючи на складну ситуацію, зважаючи на те, що Міністерство інформації сьогодні повинно бути попереду в інформаційному мейнстрімі. Де Міністерство інформації? Де воно? І той час же міністр заявляє, що він 3 грудня, значить, можливо, це так було сказано, збирається йти, він виконав свої функції. Тобто, але гроші там бюджетні чималі. Чималі бюджетні кошти, знову ж таки, мета благородна. Я не готовий до цієї розмови. Я знаю тільки, що те саме Міністерство інформації, їм було призначено фінансування десь на рівні 4 мільйонів гривень. Це не співставні такі взагалі суми з тими сумами, які, знаєте, витрачає, наприклад, та сама там Російська Федерація на якусь маленьку радіостанцію, наприклад. Звичайно, якщо Росія витрачає на війну в Україні, Крим і Донбас, здається, 2,5 мільярди за рік, так? Угу. Доларів, то це абсолютно 4 мільйонами не співставно. Але, дивіться, значить, тоді пропонується, я так розумію, це залишилося вже не так багато часу, і це має бути проголосований, це законопроект щодо створення українського цього інституту книги, він має бути проголосований вже наступного тижня, да? Чи там на початку грудня десь, можливо, у другому чині. Раніше, там через максимум два тижні, да? Так. Дивіться, ви кажете, що ці якісь там зауваження, які надавав президент Асоціації видавців, да, Олександр Афонін, вони також не були враховані. А скажіть, будь ласка, але, наприклад, є такий польський досвід. В них є такий інститут книги. В нас дуже часто люблять посилатися на польський досвід. Ну, оскільки вони наші сусіди, де там спільна історія, десь якась спільна історія. І, власне, схожа історія там 20-го століття. Чим займається? Ви знаєте, чим в них займається цей інститут книги? На жаль, я не спеціально готувався, щоб вивчити польський досвід. Я скажу, що спілка письменників підготувала свій проєкт. За моїм дорученням, голова Київської організації, заступник голови спілки письменників, який курує видавничі проєкти, Володимир Даниленко, підготував такий проєкт, був підготовлений спілкою письменників. В тому числі враховано польський досвід, був вивчений польський і не лише польський досвід. Але більш детально я, на жаль, не можу фахово говорити на цю тему. Добре, скажіть, будь ласка, тоді на вашу думку, 223 видання. Я не є таким, знаєте, професійним читачем, я точно 223 книжки не читаю. На рік, да? Це я точно знаю. А скільки, за вашими підрахунками, взагалі треба видавати книжок за рахунок держави? І що це мають бути за книжки? Це непросте питання взагалі-то. Я відповідаю. Насамперед, звичайно, це мають бути книжки, які лежать у площині літератури як класичної, української, так і сучасної. Але відбір має бути відповідно. У нас сьогодні дуже багато книжок видається. Видаються книжки, але переважна більшість цих книжок – слабкі графоманські книжки. За державний кошт видаються такі книжки? Ні, я сказав взагалі. На жаль, частина цих книжок, з тих чи інших міркувань, знову ж таки, кон'юнктурних чи якихось інших тіньових, з'являються в переліку і друкуються за державний кошт. Причому цифри, які, значить, там передбачено на друк, вони досить таки вражають. Я трохи знаю кон'юнктуру поліграфічного ринку. Тобто йдеться про те, що витрачаються державні кошти нерідко, а досить часто, на книжки, які не вартують того, які не повинні бути на ринку, які не повинні бути видані за державний кошт. Вони можуть бути видані
автором там за свої кошти чи за кошти спонсора 100 примірників чи там 500 примірників, скільки він знайде грошей. Але державна програма має бути сьогодні особливо. Книжки, які працюють. Я не кажу, не хочу використовувати публіцистичні якісь трибуни речі, але які так чи інакше працюють на літературу, зрештою, особливо класична література, вона має піднімати людину, облагороджувати, підвищувати, вивищувати людину, а не працювати на опрацьовувати, скажімо, нижню частину, розумієте? І крім того, це має бути кожна книжка, має бути влучне попадання, що вона ж потрапляє до бібліотек насамперед, до бібліотек, що вона була цікава. Обов'язково має бути врахована позиція бібліотекарів, замовлення. Розуміло. Обов'язково. Тобто ці книжки, да, це держава купує насамперед для бібліотек. Так. Да? І ці замовлення. Скажіть, будь ласка, от на початку розмови ви сказали, що непогано видається українська класика зараз. Це державним коштом вона видається? Чи є комерційний інтерес в людей купувати ну, просто класичну літературу? І тому вона видається? Є. Сьогодні спостерігається підвищення уваги до літератури серйозної, не попси, якої в нас багато, тому що в нас сьогодні автори переважно на слуху, їх знають в Україні не лише модні і успішні, я би так сказав, але модні і успішні, не хочу можу сказати, якщо ви скажете назвати прізвище, але я поважаю цих своїх колег, але переважно, але вони не є найталановитішими насправді. Тобто модні, успішні, які працюють ліктями, які працюють промоції, так би мовити, знають, як це зробити. Прекрасно. Але ж у нас є надзвичайно цікаві, надзвичайно потужні і в прозі, і в поезії, і в інших жанрах письменники, які, на жаль, не володіють якостями, скажімо так, працювати ліктями і працювати промоутерами власних своїх книжок, чи наймати тим більше когось, якихось літературних агентів. Ось, цих авторів потрібно видавати. Крім того, ви запитали про класику, повертаючись до вашого запитання, частина української класики є затребуваною. Їх небагато, але є автори, які сьогодні можуть друкуватися, той же можу назвати першим Павла Загребельного. От, він це друкується, комерційно звичайно, друкується. Звичайно, да? Так. Його не треба підтримувати, абсолютно. Його і так купують. Абсолютно. Можна віднести з тепер живучих в нашому часі Ліну Василівну Костенко. Прекрасний, потужний автор, ім'я надзвичайно, так би мовити, в літературі і не лише в літературі. І ще низка авторів, які по суті, видавці на них можуть заробити гроші. Але справа в тому, що є автори, які вартують того, щоб сьогодні їх видавати, сьогодні, наприклад, той же Василь Стефаник, той же Тисленко, якого взагалі ми не знаємо. Хрестоматія Тисленко, це щось таке, значить, але я не хочу зараз деталізувати. Низка таких авторів, той же Юрій Яновський, зрештою, прекрасний, надзвичайно потужний прозаїк, той же Григорій Тютюнник, і можна продовжувати, які, на жаль, не є з тих чи інших причин настільки комерційними, але вони потрібні. Знаєте, от я просто скажу, мій особисто та улюблений письменник – це Загребельний. Да? І я знаю, чому це. Тому що він відповідає своїми книжками, навіть ті, які були написані там всередині 20-го століття, він відповідає на ті питання, які стоять перед нами зараз. Вони такі самі, як на мене. Да? І це, знаєте, і це тисячолітній Миколай, це те саме, що з нами зараз відбувається, і все інше. А може тому, що, знаєте, от всі інші письменники, той саме Яновський, да, може він просто нема там... Від... Ні, я розумію, що не тільки Загребельний. Може тому нема попиту, що там нема відповіді на ці питання. Оце, знаєте, як, наприклад, там у французів у них чудова там література 17 століття, але її ніхто не читає, оскільки вона вже не відповідає тим питанням, які є зараз. Той же Павло Архипович вміло поєднав, скажімо так, белетристику і серйозний жанр. Майстер, ну це гросмейстер літератури, звичайно. До речі, він також очолював свого часу Національну спілку письменників України. Так, треба віддати належне. Поєднав. Є сьогодні присутні в літературі. Той же Володимир Даниленко, про якого я згадував. Прекрасний прозаїк, який поєднав собі, знову ж таки, якийсь белетристичний фрагмент чи діапазон. І серйозної літератури. Це не є попсою. Але, на жаль, переважає сьогодні, я повторюю,
повторюю ще раз, література в маскульті, в свідомості масового читача, читаючого. На жаль, у нас переважна більшість сьогодні не читають книжок, а принаймні тих, хто читають, запитаєш, кого ти знаєш, називають Жадан, Андрухович, Матіос, Карпа, ну ще кілька прізвищ, Курков. І все. Прекрасні, чудові письменники, знову ж таки, модний, успішний, але їх набагато більше сьогодні. І от якби державна книга, державна українська книга пропагувала це, оце має бути на першому місці, для, а не продукувати книжки, які, скажімо так, залягають стосами, і ніхто їх ніколи не буде читати. Це макулатура. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, от електронна книга, яка останнім часом, ну, практично все можна знайти в інтернеті, да? Ну, практично, якщо щось з'явилося, то це можна вже прочитати. Що з'явилося, та. А з класики, та. Чи з якихось видань давніх, ще далеко не все, в українському варіанті. Так, я розумію, так. А щодо аудіокниги, то взагалі це жах, неможливо знайти, знаєте, таку якісну українську аудіокнигу. Але питання таке. Питання вам зараз є голові спілки письменників. Чи є електронна книга загрозою для просто фінансового існування українських письменників? Ну, це таке не електронна піратська книга. Поки що ні. В нас, на щастя, технології відстають від західних, де вже це становить певну загрозу. Хоча, знову ж таки, зверніть увагу, що в інтернеті з'являється той же Коельо чи хтось з інших з розкручених на сьогодні авторів світового масштабу, то всі чекають паперового варіанту і стоять в чергах цілими ночами для того, щоб купити книжку першим. Зауважте, при тому, що вони можуть її прочитати дуже скоро в електронному вигляді. Тобто є проблема, але не потрібно свого часу боялися, що коли телебачення з'явиться, то пропаде кіно. Ми сьогодні бачимо, наскільки цінується повнометражний художній фільм, наскільки це явище в культурі. Подібно до того є і книги. Хоча певні загрози, звичайно, є. Ну тут важко передбачити. Якби сьогодні Маршал Маклюен, гросмейстер, так би мовити, знову ж таки, інформаційних технологій, був сьогодні живий, можливо, він би визначив, наскільки загрози існують для паперових носіїв. Але якщо говорити про Україну, то це ще сьогодні, про це рано говорити. Хай пройде, можливо, якихось там 5-10, може більше років, тоді, можливо, ця проблема постане перед видавництвами насамперед, і авторами. Так, ну я розумію, ну і, власне, має бути зацікавлений письменник, да, щоб його там твори хтось не заробляв на них, чи просто не викладав, і він не заробляв. Сьогодні для українського письменника, перепрошую, прошу. Якщо взяти тих, хто вже практикує подібні речі, і хто не знає про це, і не користується, скажімо так, ну, відсотків 5 в загальній масі письменників, які в темі цієї. Решта навіть не знають про такі загрози, про те, що це є. Знають, що є електронна книга, але до чого, як її долучити до процесу, поки що про це не йдеться. Як на тому заробити. Так. Добре, і знаєте, таке ще питання. Я був тієї осені у Львові. На форумі видавців. Так, на форумі видавців. І я, знаєте, так, це дуже цікаво, так побачити велику кількість людей, принаймні, я не знаю, чи вони все встигають все це прочитати, але видається наклади, да, видаються багато книжок, багато різних, самих різних книжок. А скажіть, будь ласка, це тільки так для Львова характерно така велика кількість людей, які купують книжки і цікавляться новою книгою, чи це по всій Україні? Так історично склалося, це завдяки ентузіазму Лесі Коваль, Олександра Коваль, директора форуму, керівника форуму видавців, вже давно, ще з початку 90-х років. Я був, мабуть, на 10, можливо, більше форумах впродовж цього періоду, особливо останній час. Це парадокс своєрідний, не знаю, можливо, феноменом цього не назвеш, але подібні спроби робити подібні книжкові форуми, виставки в Києві, вони відбувалися і відбуваються, власне, в Києві теж є, і не одна, далеко не одна, чомусь не мають такого успіху, не мають такого присутності, такого кількості потенційних покупців, читачів, людей, які приходять. Чому це?
І в Києві ж набагато більше людей живе. Набагато просто, більше. Да? Здебільшого кивають на те, що Київ пересичений, у нас є Петрівка. Угу. Будь-хто хоче, може, у Львові такого немає. Фактично, це частина, мабуть, доля правди в цьому є. Просто щодня, може, значна. Якщо щось треба, то може ласка, поїхати купити. Їдь на Петрівку і купуй що завгодно. Але це не все. Я так думаю, теж міркував над цим. Можливо, все-таки це традиція, знаєте, така от доброї старої ще України західного такого гатунку, коли от львівського гатунку, традиційно, коли люди от приходять, там переважно львів'яни приходять, хоча не лише. Для них це свято раз на рік, вони вже знають, так як щонеділі ходити в церкву, так вони знають, що середина вересня, там 10-15 числа вересня, щороку вони приходять і щось вони, деякі, наскільки я знаю, навіть збирають гроші там. Там стільки то 100-200 тисяч. Тому що я бачив там стільки гривень, там і там не скільки, тисячу, так. Може там навіть не одна тисяча. Ну, це залежно гривень, від товщини гаманця в кожного. Тобто ось така, можливо, традиція ще спрацьовує. В Києві, ну, тут зрештою можемо говорити про специфіку культури, специфіку якоїсь навіть ментальності, розумієте? Тому що Україна велика, неогортанна, багатогранна, але кожен регіон має свої якісь особливості. От, але це вже інша тема. Дякую. Час наш вже вичерпаний. Михайло Сидоржевський був гостем нашої студії, голова Національної спілки письменників України. Ну, власне, ми говорили про українську книгу. Але знаєте, як там кажуть, да, що про неї говорити? Читайте її краще. Дякую, що завітали до нас. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.